працюємо вже з цим тренерським штабом, скільки там днів 10-15, то ну, атмосфера в команді дуже хороша, всі сміються, всі общаються між собою. Так що ну, їхали дуже з позитивним настроєм. Сьогодні великий виклик і для нового головного тренера львівських Карпат Владислава Лупашка, і для нового головного тренера рівненського Вереса Олега Шандрука. Ну, як відносно нового, Шандрук вистяну частину із Вересом пройшов минулого сезону. Мені здається, Карпати на етапі побудови команди, будування нової команди з новим тренерським штабом. Тому є цікаві задуми, як в тактичному плані, так і під час матчу. Мені подобається, що робить Лупашко. Верес із м'ячем, Мрвалєвич. Неточна передача на Степанюка. Зараз точно Степанюк швидко наліво. Удар по воротах. І це сейв Кемкіна. Знову Дахновський пробиває. Це дебют, і для багатьох футболістів взагалі був дебют в прем'єр-лізі. Дехто дебютував за Карпати в загальному. І це непогано, але нам потрібно бути більш сміливими. Я так скажу, що ми вимагаємо тієї гри, де ти повинен бути якісний на м'ячі, і ти повинен бути сміливий у своїх рішеннях. Тому над цим ми будемо працювати. Хочемо змінювати психологію гравців, щоб вони отримали задоволення від своїх сміливих дій. Треба час, пару ігор треба обкататися. Я думаю, що всі побачать іншу команду. Ми планували трошки, що вони все-таки будуть якось нас пресингувати, але вони більш відійшли назад. І це нам трошки ускладнило гру, тим паче, що дощ, поле трошки слизьке. Перша ліга відрізняється від вищої, і треба, я ж кажу, хлопцям кататися. Наприклад, той же Пабло, він першу гру грає в нашому чемпіонаті, тому йому треба теж привикнути. Там і багато хлопців там теж не задебютували сьогодні в прем'єр-лізі, тому їм треба це прочувствувати, і буде добре. Полегенько під тиском двох суперників пасує назад на свого голкіпера. Кемкін помиляється з передачею. Дахновський, небезпечно, Дахновський, скидка на 11 метрів, Степанюк, Яко! Вище воріт, який момент у Вереса! Кемкін, якщо розподілити гру на дві частини нашого воротаря, то одна фаза була дуже добра, інша фаза дуже хромала. Тому ми ніколи не будемо хвалити футболіста за те, що він робить, умовно кажучи, оборонні дії гарні, або намагається виконати гарну передачу, у нього не вийшло. Ми або бив поворотом, а м'яч полетів там в кукурузу. За це ми не будемо хвалити. Тобто ми вимагаємо якості. Тобто футболіст, як і команда, повинна бути цілісною. І якщо десь щось просідає, то балансу цього не буде. Під час матчу я намагаюся зразу забути свої помилки, тому що якщо думати там накручувати себе, то нічого гарного не вийде. А потім вже на холодну голову, там через день вже передивлюсь свої ігри з тренером по вратарям і дивлюсь свої помилки. Так що отак от. В загальному, якщо так по грі сказати, то Верес намагався віддати нам територію, намагався чекати наших помилок, і все, що Верес створював, це було після переходів від оборони до атаки, то ну, ми розуміли це, але ми не хотіли відмовлятися від своєї стратегії, свого бачення футболу, тому ми хотіли грати з позиції сили і намагалися це робити. Але ми, кажу знову ж таки, якщо грати в такий футбол, то ми повинні бути ще більш якісними на м'ячі. Тобто таких безглуздих трат ми не повинні робити. Але ну, випустили молодих гравців і дали відчути прем'єр-лігу. Тому що бачимо, що у нас не дуже великий склад наш. І тому розуміємо, що десь через тур, через два ті гравці, які виходили на заміну, вони можуть бути основними вже гравцями. Тому так, ну, десь дати відчути гру, десь освіжити гру і хлопцям дати стимул, щоб вони продовжували працювати.